Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Далі коротко про головні теми випуску. Шкільні проблеми роками без ремонту. Приємні подарунки, нові автобуси для навчальних закладів. Гроші на вітер, за що платити квартплату. Поважна дата. Вітали ювілярку. Я не допущу ревізії курсу на децентралізацію. Про це заявив на українському муніципальному форумі президент України Петро Порошенко. Звертаючись до його учасників, він назвав кілька принципових моментів, які, поза сумнівом, повинні зняти перепони на шляху до створення нових ОТГ, особливо на Закарпатті. Говорячи про переваги децентралізації, Петро Порошенко наголосив, у першу чергу це підніме якість життя людей. За словами президента, децентралізація відповідає інтересам всіх громадян України. Завдяки цьому та підтримці міжнародних партнерів в Україні вдалося зробити максимум можливого для того, щоб імплементувати кращий іноземний досвід від Польщі та Німеччини до Норвегії в реалізації проекту децентралізації. Говорячи про успішність та результати реформи, президент підкреслив, що в першу чергу децентралізація наблизила владу до людей. По-друге, вона сприяє вирішенню багатьох інфраструктурних та соціальних проблем. Третій важливий момент – децентралізація відповідає євроінтеграційним планам України. Та найголовніше – децентралізація є ефективною частиною антикорупційної стратегії держави, наголосив президент. Президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради як невідкладний законопроект про утворення Вищого антикорупційного суду. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Зазначається, що цей проект закону має на меті виконати вимоги Конституції, закону про Вищий антикорупційний суд та закону про судоустрій і статус суддів для започаткування діяльності Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, міжнародна антикорупційна мережа Transparency International закликала змінити положення закону про антикорупційний суд, яке дозволить затягувати судові процеси проти корупціонерів. Протягом минулої доби у районі проведення операції об'єднаних сил бойовики незаконних збройних формувань, так званих ЛНР, ДНР, 28 разів порушували режим припинення вогню. З них 6 разів із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Під час бойових дій минулої та поточної доби втрат наших військ немає. 18 червня активні бойові дії тривали на Луганщині, де бойовики вдалися до провокаційних дій у районі населеного пункту Новотошківське та на Горлівському напрямку в районі населеного пункту Верхньотурецьке. Майже 69 мільйонів людей покидають свої домівки через війну та переслідування, зазначають в Організації Об'єднаних Націй. Особливо це стосується таких місць, як М'янма та Сирія. ВООН зазначає, що це число є рекордним, і на кінець 2017 року таких людей було вже на 3 мільйони більше, ніж попереднього. Кожні 2 секунди ще одна людина мусить залишити домівку через війну, насильство або переслідування, зазначається у доповіді Агентства ООН з питань біженців. Проте близько 70% від цієї кількості – люди з 10 країн. Якщо вдалося розв'язати конфлікти у цих країнах або в деяких з них, принаймні ця величезна цифра, яка щорічно зростає, могла б почати знижуватися, повідомив Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. На Хущині прокуратура викрила інспектора управління Держпраці при отриманні 300 доларів США. Гроші інспектор вимагав та отримав від місцевого підприємця за непритягнення його до адміністративної відповідальності за неоформлення найманого працівника. Наразі вирішується питання оголошення йому підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою» та обрання йому запобіжного заходу. Викрито інспектора Держпраці в Закарпатській області при отриманні 300 доларів США неправомірної вигоди. Встановлено, що вказану суму хабара він вимагав від місцевого підприємця за непритягнення останнього до адміністративної відповідальності, оскільки в даного підприємця були неоформлені фізичні громадяни. Державна служба України цього року святкує своє сторіччя. Саме 1918 року вона з'явилась за гетьманату Павла Скоропадського. За цей час в країні відбулось багато змін, і, звісно, державної служби це торкнулося безпосередньо. Яка вона зараз та що пригадують державні службовці, які працюють не один десяток років? Дивіться далі. У нас база даних дуже велика. Там у нас у рік понад 20 тисяч документів. От, наприклад, з Кабміна приходить постанова. Ми її реєструємо, йде на резолюцію керівництву, і тут знайомі виконавці.
На посаді державного службовця пані Мирослава працює ось уже 20 років. Тільки за день через весь відділ документообігу, яким керує жінка, проходить не одна сотня документів. Тут їх реєструють, готують відповіді на них, архівують та контролюють за їх виконанням. За час роботи, пригадує Мирослава Безкуровайна, було достатньо і робочих казусів. Років 20 назад уся переписка велась тільки в паперовому вигляді. Поки документи не дійшли поштою, могло пройти декілька днів, навіть тижнів. Витрачалось дуже багато коштів на папір, конверти, марки. Були такі випадки, що поки отримали документ, він уже втрачав свою актуальність. Або потрібно було вже надати відповідь на його виконання. Зараз вже все в електронному вигляді, що значно полегшує роботу, як і прийняття кандидатів на державну службу. Конкурс проводять у 3 етапи, під час яких потрібно показати знання із загального законодавства, пройти тестування в режимі онлайн та розв'язати ситуаційні завдання. За це державникам обіцяють гідну заробітну плату. Законодавець визначив те, що заробітна плата державного службовця має становити основні виплати не 70% і не більше 30% додаткові. Цьогоріч Державна служба України святкує своє 100-річчя, і за цей час відбулося чимало змін як у законодавстві, так і роботі держслужбовців. Зміни тривають і понині. Згідно реформи, яка має завершитися у 2020 році, державна служба має досягти європейських стандартів. Передбачено буде один єдиний сервер, і кожна служба персоналу буде мати окремий кабінет. І, скажімо, якщо тепер державний службовець переходить з одного державного органу в інший, фактично його особова справа залишається на тому місці, а там починається формуватися інша. Варто зауважити, що серед молоді найбільш популярні вакансії в управліннях Держгеокадастру, ДФС та юстиції, куди вони можуть влаштуватися на роботу одразу після закінчення вузу, адже стаж не потрібен. 5 міністрів в одному місті. На Закарпаття їдуть топ-урядовці України та Угорщини. 22 червня у Берегові відбудеться засідання угорсько-української міжурядової робочої групи з питань освітнього закону. У ній візьмуть участь міністри МЗС двох країн – Пітер Сіарто та Павло Клімкін, а також профільні міністри Лілія Гриневич, яка очолює українське МОН, та очільник Угорського міністерства людських ресурсів Міклош Кашлар. Дах протікає, підлога прогнила, електропроводка нікудишня, через що техніка часто виходить з ладу. В таких умовах працюють педагоги та навчаються діти в Березівській школі, що на Хущині. Така ситуація склалась через недостатнє фінансування. Окрім цього, в закладі відсутнє гаряче харчування для початківців, бо нема ні їдальні, ані харчоблоку. Та й підвезення учнів до школи вирішено лише частково, та й то стареньким автобусом. Тему продовжить Вікторія Василенець. В Березівській школі вже 55, побудована вона за типовим проектом радянських часів. Навчається тут 400 учнів, однак матеріально-технічна база школи давно бажає кращого. Потребуємо новий зробити дах, потребуємо в заміні повністю нової електропроводки, тому що мережа не витримує, оргтехніка, комп'ютери і так далі. Сама проводка, електропроводка слабенька, і ми б дуже хотіли, щоб, наприклад, така була можливість профінансувати і повністю замінити проводку. Друга в нас є така проблема негайна, це є підлоги. Старі підлоги, які прогнивають, ми їх латаємо, готуємо до нового навчального року, але це не в яке положення, тому що там дійсно треба кардинально повністю замінити. Дах, що протікає стара електропроводка та прогнила підлога – не єдині проблеми тутешнього навчального закладу. Тут роками відсутнє гаряче харчування для учнів-початківців, адже нема ні їдальні, ані харчоблоку. Свого часу наявний шкільний харчоблок визнали аварійним, тож він на замку, а новий так і не побудували, хоч проектно-кошторисна документація на його будівництво є. З 2014 року проєкт пройшов повністю всю експертизу, але, на жаль, дійсно у нас не працює. У нас є невеличкий такий буфет пристосоване приміщення, де наші учні мають можливість випити гарячий чай, скуштувати булочку, але це, на жаль, замало. Чому? Тому що у нас є початкова ланка, є у нас група подовженого дня. Ця документація подавалася відповідно на фонд Державний фонд регіонального розвитку, але не було відібрано цей проєкт, і на сьогоднішній день, на жаль, він не є реалізований, але документація готова. Вона потребує оновлення, бо це пройшло вже більше 4 років, тому питання відкрите, але питання глобальне, питання коштів досить немаленьких. Станом на 2014 рік було близько 6 мільйонів вартість проєкту. На сьогоднішній день розуміємо, що вартість значно збільшилася. В
Власна єдина причина – невтілення проекту в життя – мізерний бюджет району. Наразі у владі кажуть, шукають джерела фінансування, аби забезпечити школярів харчуванням. Ще одна проблема – підвезення учнів до школи. Діти змушені долати відстань до школи 3-4-5, а то й більше кілометрів. І час руху до школи для деяких дітей може займати більше однієї години. На сьогоднішній день є частково організовано підвезення дітей, але воно не охоплює всі напрямки. Автобус, який на сьогоднішній день є досить у такому жахливому стані, він вже має прогнивший кузов. І то він був отриманий нашою школою вже з іншої якоїсь школи. Шкільному автобусу, який останні 4 роки підвозив місцевих дітей більше 10 років, наразі його експлуатаційні характеристики, м'яко кажучи, вже не придатні. А от в обласному центрі вручили ключі від 11 шкільних автобусів керівникам навчальних закладів з різних районів області. Їх придбали за рахунок обласних та державних коштів. Які райони поїдуть нові автобуси, розкажуть мої колеги. Така система, що мусить мало качати. Змінений, не такий, як були. Пан Михайло вже не перший рік працює шкільним водієм. Сьогодні для чоловіка справжнє свято, адже відтепер на уроки дітвору возитиме з комфортом. Новий є новий, буде возити. Подивимося, процесі роботи. Перед тим, як сісти за кермо, пройшов відповідний інструктаж, а Даринка з Ужгорода стала першою пасажиркою. Я думаю, що їм сподобається, бо ну, тут затишно і комфортно. Нові автобуси прямо із заводу зустрічали на площі Народній в Ужгороді справжнім концертом. Раділи діти, а ще більше тішилися вчителі. Наше село має статус гірський. Протяжність нашого села складає біля 12,5 кілометрів. І ми дійсно потребуємо підвіз учнів, так як у нас є 120 учнів та вчителів, які мають підвозитись. І я радий, що програма «Шкільний автобус» працює, і живий приклад – це наш автобус. Одним із першочергових завдань – забезпечити село Березове власним шкільним автобусом – ставили на меті і депутати радикальної партії Хущини. Винесли питання на засідання районної сесії. Більше 80 кілометрів долає один автобус, тобто він практично не має змоги довести всіх людей. На сесії районної ради ми звернулися до відділу освіти, молоді та спорту Хуської районної ради, Хуської районної державної адміністрації, звернулися до голови адміністрації Назарія Івановича Павля, який посприяв цьому питанню вирішення цих всіх процедурних питань, щоб саме в цьому цей автобус був саме в Березово. Дякуючи всім і депутатам обласних рад, які прийняли і перейнялися цією проблемою в селі Березово, особливо Мирославу Золотовичу Білецькому, який посприяв і все ж таки був виділений автобус саме в це село. Потреба закладів у транспорті – питання актуальне не тільки на Хущині, кажуть освітяни. Свого часу автобуси були змушені передати в зону АТО. Відтак, щокварталу намагаються передати транспорт. З того часу, як діє програма «Шкільний автобус», у нас у області нараховується 202 транспортних засобів. Нам вдалося придбати 11 транспортних засобів. Разом з тим, це не та кількість автобусів, яка дозволить забезпечити в повному обсязі підвезення дітей сільської місцевості. Понад 14 мільйонів з державного бюджету та 6 мільйонів з бюджету області витратили на закупівлю автобусів. Ключі вручили представникам навчальних закладів області. А передали автобуси цього разу 11 колективам. Вільхівська школа 1-3 ступенів. Це вам компенсація за підтоплення. Частково. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом відправилися на місця. На Закарпатті відбувся тендер на капітальний та середній поточний ремонт трьох автодоріг місцевого значення. У понеділок аукціон відбувся на проведення капремонту доріг місцевого значення Перечин-Ворочево у Перечинському районі довжиною 5,2 кілометра та Неветланд-Фолу-Дюла-Чорнотиців на Виноградівщині довжиною 14,8 кілометра. Також на проведення поточного середнього ремонту автодороги місцевого значення Іршава-Ільниця-Білки-Великий Раковець-Вільхівка на Іршавщині довжиною 24,8 кілометра.
кілометра. Як визначила система «Прозоро», переможці тендерів на ремонт доріг Іршава, Ільниця, Білки, Великий Раковець, Вільхівка та Неветленфолу, Дюла, Чорнотисів стала дорожня фірма ТЗОВ «Мего ЛТД». А на ремонт перечин Ворочево – Воловецьке колективне підприємство «Агрошлятбуд». На Закарпатті затримали майже 3,5 тисячі підготовлених для контрабанди пачок цигарок та водолаза в гідрокостюмі. Так, прикордонний наряд відділу «Ділове» спільно з румунськими колегами завадили переміщенню через державний рубіж 4 пакунків тютюнових виробів. За 100 метрів від держкордону вони затримали 20-річного українця у мокрому гідрокостюмі та на відстані 40 метрів від кордону виявили 4 пакунки з цигарками. Ще 3 пакунки з тютюном виявили цієї ночі прикордонники відділу «Великий Бичків». Зловмисники планували переправити річку Тиса 1500 пачок цигарок. Однак контрабандистам довелось покинути товар та втекти, адже їм на заваді став прикордонний наряд Мукачівського загону. Верховна Рада заборонила розміщення реклами на об'єктах всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За відповідний законопроект проголосували 232 народних депутати. При цьому передбачається, що розміщення реклами в буферних зонах об'єктів всесвітньої спадщини здійснюється на підставі дозволу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини. Без дитячого майданчика, без асфальтного покриття та без належного обслуговування. Так живуть жителі вулиці Бергівської об'їзної у Мукачеві. Мешканці будинків стабільно сплачують квартплату, однак кажуть, не розуміють, чому і благоустроєм прибудинкової території повинні займатися за свої кошти. Покинуті, забуті та одинокі. Саме так відчувають себе мешканці будинків 1А та 1Б по вулиці Бергівській об'їзній в Мукачеві. Я народився тут 20 років тому, я прожив в цьому будинку все своє життя. І, напевно, помру десь більш поетичному місці, але те, що я помітив протягом дитинства і будучи підлітком, що ніколи до нас ніхто не приходив навіть підмітати, навіть банально тут. Тому що вже говорити? Таке враження, ніби для Мукачева ми не існуємо, ніби ми апендикс, який давно відрізали і викинули. Але, на жаль, ми існуємо, тому я звертаюся до всіх мукачівських жителів, не знаю, чиновників. Справді, вулиця Бергівська об'їзна, там за переїздом між ДОСами і Боргтелепом, вона існує. І справді дуже часто у нас виникають проблеми. Мені дуже неприємно, що за ці всі роки на нашій території практично не буває ніяких комунікацій. У нас двері, ці жителі, хто тут проживає, самі латають двері під'їзда, що влада, якій ми платимо кожен раз ці податки, вони зовсім не реагують на це. Тут люди самі все підмітають кожен раз. З чим можуть, тим можуть один одному допомагають. Ці люди так само, як і всі мукачівці, кожного місяця платять квартирну плату. До того ще й немаленьку, каже пані Валентина. За нашу трьохетажне в нас здання, саме більше ми платимо квартплату. За однокомнатну квартиру я плачу 150 гривень. Жінка не розуміє, чому має платити такі гроші, при тому сама підмітати прибудинкову територію, косити та вкручувати лампочки. Час від часу мешканці будинків також залишаються без світла. Наразі електродроти висять просто на деревах. 3 місяці тому ремонтники сказали, що це тимчасово. Временно кинули кабель, а вже 2 рази кабель оборвало. Вони казали, що зроблять, буде видко, коли зроблять. Казали, дали заявку в Ужгород, або обленерго, а кабель временно кинули 1,5 місяця. А казали, що стовбами проведуть за кабель, не землю, бо землю вже 60 років кабелі. Місцеві кажуть, що так само байдуже до них ставляться і інші служби. Неодноразово просили ІТВ-сервіс облагородити їм зону смітника, який стоїть просто у кущах. Бігають криси, похожі на мачки здорові такі. Якщо б не жильці вдома, то були вже гори, гори мусора. У невеличкому дворі 2 будинків навіть на 3-й день після дощу величезні калюжі. Люди кажуть, що це нічого порівняно з тим, що діється тут під час зливи. Коли в нас, наприклад, випаде дощ, а він тепер часто падає, от подивіться, плити у нас як сіли. Вода вся стікає в підвал. Вода під час дощу стоїть і у підвалі, каже пан Андрій. От зараз подивіться, в якому стані у нас сумах. На якій висоті він стоїть? Тут ступеньки була прошита до 3-ї ступеньки. Вода була і ще чуть-чуть просто ми вивезли пожарку і нам відкачали. Слава Богу, що прийшла зреагували. А так, бо тут було щось, бачите, вода була до сих пор. Видно вже. То не закривається, іди до сюди ходять, може вбити когось і страшне діло. Кудись вбирати цей смотр треба, бо
Ну, це не діло. Постійні підтоплення підвалів чоловік відчуває і у своїй квартирі на першому поверсі. Через вологість, каже, не так переживає за ремонт, як за здоров'я своїх онуків. Бажає найкращого своїй онучці і дідусь Леонід. Каже, розваг тут дітям зовсім немає. Своїми силами дорослі хоч якось намагаються створити у дворі дитячий куточок. Дитячу площадку зробили своїми руками. Ніхто ніколи сюди нічого не привіз, не дремонтував, нічого абсолютно не зробив. За допомогою нашого телеканалу ці люди звертаються до влади та відповідальних чиновників, щоб нагадати про своє існування. Та щиро сподіваються, що на їх проблеми нарешті звернуть увагу. Невицький замок через суд прокуратура спробує передати області. Передачу замку Кам'яницькій сільській раді оскаржують у суді прокуратури Закарпатської області. Установа подала апеляційну скаргу на рішення Ужгородського міськрайонного суду. Як ідеться в скарзі, рішення є незаконним і підлягає скасуванню у зв'язку з порушенням норм процесуального права та неправильним застосуванням норм матеріального права, що призвело до неправильного вирішення спору. Так, ще в 2009-му Невицький замок внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, тому на момент винесення судом першої інстанції рішення він не був безхазяйним майном. Крім того, прокуратура області, департамент культури, облдержадміністрація та обласна рада не були залучені до участі в справі та відповідно проінформовані про час та дату судового розгляду, як і про оскаржуване рішення. Нагадаємо, проект передбачає консервацію руїн замку, реставрацію центральної вежі з повною заміною покрівлі та укріпленням дерев'яних конструкцій, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін вежі, реставрацію малої вежі, деякі додаткові роботи. Завершити цей проект мали б у кінці 2019 року. Неподалік Синевира відкрили міні-звіринець з кольоровими вовками. На Міжгірщині дорогою до озера Синевир запрацював міні-звіринець, у якому мешкають вовки. Наразі там можна побачити три родини, дві з яких мають вовченят. Перебувають тварини у вольєрах розміром приблизно по 50 квадратних метрів. Кожен вид вовків живе в окремій клітці. Згодом, як зазначив працівник зоопарку, тут з'являться олені та форель. Повернулись з перемогою. Українські школярі здобули 6 медалей на Олімпіаді генів, яка проходила у Сполучених Штатах. Також наші школярі отримали 2 почесні відзнаки. Україну на Олімпіаді представляли 8 школярів, і всі вони мають нагороди. Учень 11 класу Сокирницької ЗОШ, що на Хущині, Валентин Фречка, виборов золоту нагороду «Genius Olympiad 2018», яка офіційно проходила протягом останніх 3 днів на базі американського вишу. Юнак знайшов спосіб виготовляти папір з опалого листя. Президент України переконаний, що завдяки таким представникам молодого покоління, як школяр з Закарпаття, Україна може посісти провідне місце у клубі держав-інноваторів. Відповідну заяву він зробив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. День народження завжди свято, проте коли відзначаєш 101-й ювілей, він стає особливим. Цими днями вітання з цієї нагоди приймала жителька Тячівщини. Окрім великої родини, на святі побувала й наша знімальна група, тож далі більше. Олена Тодорівна, саме так звуть іменинницю, народилася в 1917 році. Глибокий потік, прийшла за невістку і прожила тут практично все життя. Каже, що у 101 найважче це хотіти працювати, але не мати на це сил. Була молодша, та було стільки сил і бажання робити. Господарство велике, худоби багато, все б зробила, але сил нема. Проте вік аж ніяк не заважає бабусі керувати процесом обробки землі та догляду за худобою, каже її син. По сьогодні вона активно роздає завдання на день і не любить, коли їй допомагають пересуватися. Ходять помалу, туди корови, що виганяють, тут сюди ходять і що так, нічого на постіль, що сидить, сама по собі йде. Хоча проживає жінка з сином, родина з нагоди 101-го дня народження зібралася вся. Олена Теодорівна мала 6 дітей. Наразі її вже тішать чимало внуків та правнуків. Лівія – наймолодша внучка пані Олени. Каже, що проживає в Солотвині, а тому бачиться з іменинницею не так часто. Проте за нагоди до бабусі навідується з радістю. Пам'ятаю, коли прийшла к ній, кушала голубці. Завітав на свято і сільський голова Глибокого Потіка. Каже, що довгожителів у їхньому населеному пункті чимало. Раніше вітали у Діброві і у Солотвіні, теж вони родом із Глибокого Потока, просто вийшли замуж, або діти забрали їх до себе туди жити, просто вони всі родом з Глибокого Потока. Секрет, я думаю, те, що ви приїхали, побачили, тут є природа, повітря, їда, все натуральне, у нас нічого такого немає, не заряжено, не загрязнено, я кажу,
все натуральне, каже. То, що сприяє тому, що дожили до 101 рік. І вже традиційно до привітань довгожительки долучився народний депутат України Василь Петьовка. Прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з вашим таким прекрасним святом, ювілеєм, родинного тепла, затишку, любові від рідних, від близьких. І все найкращого. Ну, і, звичайно, такий подарунок. Ні, це подарунок, скажу. Телевізор. Телевізор. Телевізор, телевізор. Тепла зустріч мукачівських дітлахів та відомого поета Василя Галаса цими днями відбулася в Мукачівській центральній бібліотеці імені Олександра Духновича. Вже традиційно протягом багатьох років поет дарує бібліотеці дитячі книжки та плакатні проекти. Цього разу також не обійшлось без сюрпризів. Більше знає моя колега Ірина Грабко. Декламую вірші. Знаю, не один. Різні їх учити, не жалів годин. Як мені вдалося, слухайте самі. Ви розповідали тут віршики, правда? Я чув сьогодні. Знову сьогодні в бібліотеці для дітей зустрілися наші маленькі читачі з Василем Васильовичем Галасом, який неодноразовим гостем є нашої бібліотеки, учасником різних заходів, зустрічей. Мирослава Хруник додає, що поет часто відвідує бібліотеку з друкованими подарунками. За роки їх знайомства вже назбиралася міні-бібліотека. Великий пласт у моїй творчості займає саме праця для дітей, в ім'я дітей. Бачите, на цій викладці дуже велика подяка колективу бібліотеки Мукачівської, яка зберегла дуже-дуже багато видань з моїх попередніх тиражів, їх десятки. Я на Закарпатті видав більш як півсотні, вже сам збився з рахунку, скільки проєктів, книжок, плакатного типу проєкти. Саме плакатний проєкт цього разу презентував поет. Головне правило для нього – дарувати свою творчість, а не продавати. Каже, що були часи, коли доводилося видаватися навіть за власний кошт. Зі спонсорами проблема, спонсорської допомоги нема, не дивлячись на те, що попит на моє на роки вперед. Заклади освіти, культури просять, пишуть, цікавляться, коли. Поет має традицію дарувати школярам книжки до першого та останнього дзвоника. Цього року до останнього дзвоника підготував книжку під назвою «Мовою метеликів». Та видати її на Закарпатті через відсутність меценатів так і не вдалося. Натомість читати її будуть школярі Харківщини та Полтавщини. Василь Галас сподівається, що до 1 вересня все ж вдасться її видати і в нашому краї. Ось тепер основна моя така мета статична – цю книжку кінець кінцем випустити і подарувати освіті і закладам культури Закарпаття до свята вже першого дзвоника. Діти – наше майбутнє, а відповідно вкладати в них потрібно тільки найкраще, каже поет, та сподівається на підтримку небайдужих. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Нова каналізація, потрібні роботи, сесійне засідання, важливі рішення. Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній журналістам нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Дивіться нас на нашому сайті та у мережі YouTube. Побачимось незабаром.